Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді перша пам'ятна банкнота 0 євро, випущена Україною. Називається вона «Київ. Золоті ворота». Банкноти номіналом 0 євро – це сувенірні банкноти, але вони мають всі елементи захисту, як реальні банкноти євро. По розміру і кольоровій гамі вони подібні до 500 євро. Такі банкноти почали випускати в 2015 році, як сувеніри для туристів. Перші банкноти були випущені у Франції, потім їх почали випускати інші країни ЄС і не тільки. На лицевій стороні нашої банкноти основне зображення – це золоті ворота в місті Київ. Ліворуч від них розміщено герб Києва. Внизу під зображенням воріт розміщено напис «Як тебе не любити, Києве мій». Це слова з одноіменної пісні. Композитор Ігор Шамо, слова поета Дмитра Луценка. Як тебе не любити, Києве мій. Внизу праворуч серія і номер банкноти. Серія UA – це говорить про те, що банкнота була випущена Україною. На оберті банкноти – традиційні зображення для сувенірної банкноти 0 євро. Композиція з архітектурних пам'яток Європи, а праворуч – схематичне зображення Мони Лізи. В підтримку України раніше було випущено ще дві банкноти 0 євро. Німеччиною в 2022 році з зображенням Голубу Миру і в 2023 році Італією з символом Миру Пасіфік. Італійська банкнота була двох видів, така як в мене і з кольоровим зображенням. Будемо чекати випуски нових подібних банкнот від України. Можливо, ця банкнота «Київ золоті ворота» – це перша банкнота з серії «Міста України». Цікавий факт – Німеччина за 2023 рік випустила 154 різновиди таких банкнот, а за 2022 – 229 різновидів. Може, і Україна почне їх активно випускати. Побачимо. Інформацію про тираж нашої банкноти я не знайшов, але зазвичай тираж 5 або 10 тисяч штук. Скоріш за все, їх було випущено 5 тисяч штук. Мені б хотілося, щоб Україна випустила серію подібних банкнот, присвячених містам України. А ви б збирали таку колекцію? Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.